Розпочинаємо проєкт «Я і Україна». Ви дізнаєтеся, як депресені козаки Україну прославляють. Я Копаєв Олександра, керівник проєкту «Я і Україна». Надіюсь виховати патріотичну молодь, яка любить свою країну, яка любить свій край і яка вміє донести це і всім іншим країнам. Я козак Іван, я хочу, щоб НАТО закрило небо над Україною. Я козак Максим, зроблю всі зусилля, щоб прославити Україну. Я козак Вадим, мрію вступити в Збройні Сили України для того, щоб надзвичайні ситуації зразу ж піти захищати нашу країну. Я козак Станіслав, я захоплююсь хімією та фізикою, ціль на моє майбутнє, хочу зробити такий прилад, який може допомогти Збройним Силам України. Так як я знаю, що в Україні саме головне – це воля та її цілісність. Слава Україні! Я козак Арсеній, я вдячний організаторам за те, що я зараз депресені прославляю свою Україну. Я козак Максим, я хочу, щоб мене закінчили, що ми з батьками більше треба звичайно разом. Я козак Мака, я хочу, щоб всі наші відбуття повернули зміни дрони, зміни працівні. Я козак Сашко, хочу стати кондитером та приготувати нашим захисникам смачні солодощі з усього світу їм. Я козак Арсен, моя мрія, щоб закінчилась війна і всі захисники повернулись до своїх мамів і дітей. Я козак Костенко Микола. Моя мрія – построїти всі бункеря во всіх областях, щоб збережити та забезпечити безпеку України. Я козак Кирил, маю мрію. Його забезпечити ветеранів всім, чим потрібно, бо вони найкращі. Я козак Арсен. Моя мрія, щоб закінчилась війна і всі воїни України повернули до своїх дітей і матерів. Батько наш Бандера. Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш Бандера. Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!